Дніпрі, покупали Камела, покупали Гуру, вони поширювали книжки у нас у місті від 31.07 до 8.08. І Вороні Прияв пробув поширити 300 книжок, що ви покупали тут. Пана Камела пробув 120 книжок, і Балгур пробув, не був декілька днів чи день, то він поширив 30 книжок. Тобто близько більше 400 людей отримали любові книжки ви покупали. Давайте прославимо цих відданих. Лікарні Гаріго. Гаріго! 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 Ще одна хороша подія. У нас сьогодні закінчується ретриті по квітні. Чоловічі дити, що це означає? Не всі тут були, але ми були і ми знаємо, що це. Це були квітні, квітні чоловіки. Вони збиралися тут і разом слідували Садгані, тобто вставали зранку, приходили на Мамаладі, всі служби проводили, поклонялися божествам, читали книги разом, співали кіртани, і також виконали дуже багато служінням в цьому храмі, і мили туалети, і кухню, і тут прикручували дентуси, і косили траву, і там багато різного служіння, і це був дійсно нектар. Не знаю, коли наступного разу ми зберемося, але оголошення так чи інакше будуть в групах, приєднуйтеся, що не пошкодує. Ви можете пожити в храмі, відчути себе справжнім монахом. Надіюся, що Мадаші теж підтримують цю ініціативу і колись почнуть так само робити такі відкриті для Мадаші. Може, навіть і спільні якісь будуть події. Хотів сказати, що зараз у нас, як ви бачите, розділиться Кришна Прасад, і на цьому ще ми не закінчуємо. Хто має час і можливість, ми після Прасаду, після прибирання, ми будемо лишатися тут і будемо спілкуватися, читати щось разом, висловлювати свої думки з приводу прочитаного, або також ділитися своїми думками, знайомитися, ставати ближчим один до одного. Чоловіки окремо, а наразі окремо, у нас така культура. І після цього в 11-й годині у нас ще буде кіртан, тому залишайтеся з нами. Хочу також прославити відданих, які сьогодні готували Кришна Прасад. Це вони ніколи не втомлюються. Хоча насправді дуже втомлюється, вона даже ще радка, ви бачите, вона головна була на цьому служінні, вона для Господа і для всіх нас сьогодні готувала дуже багато різних святкових, смачних страв, які ми зараз по милості цих відданих можемо спробувати. Але насправді цей пір любові, як називав Шріла Прабхупада, да, коли ми просто разом сідаємо йому Кришна Прасад, він стає можливим дякуючи вам всім, оскільки віддані жертви після Прасаду. Ви можете також зробити пожертву на наступний Прасад, який буде в неділю, в наступному дні. І також у нас починається дуже насичений кінець серпня і початок вересня. Будьте дуже уважні, тому що оголошення дійсно важливі. У нас 19 числа, це понеділок. Неділя буде недільний фестиваль, 19 числа це понеділок. У нас буде Баларама Пурніма. Ми святкуємо його по графіку, понеділок. І до нас приїжджає на 3 дні його святість Трівікрама Свамі Махараджа. Так, він у нас пробуде 3 дні, будуть лекції, якщо ви бажаєте приєднатися і навіть тут ночувати разом з Махараджем, вставати зранку. От Махараджу поза 80 років, поза 80, так, ну, да, вже є. Поза 80 років він слідує Садгані, показує приклад. І якщо ви будете отримувати спілкування його, побачите, як він це робить, ви також надихнетеся, ми всі надихнемося. Тому якщо хтось бажає лишатися в храмі разом з Махараджем
приймали участь в програмах. Потім, можливо, йти кудись на роботу чи ще щось, то ви можете це запланувати і підійти, ми це все організуємо. Просаду ми теж забезпечуємо і служіння нам теж, якщо ви можете лежатися. Далі у нас ще на цьому не закінчується. У нас 2 числа приїжджає Новослетіс Гуру Прасад з вами. Ми його ще в Україні не бачили. Він приїжджає перший раз, але він GDC по Латинській Америці. Ось це дуже досвідчений вайшнав, учень Шріла Прабхупади. Він у нас проводить, наскільки я розумію, 2 дні. 2 дні і після цього поїде. Ми також, і також це буде, наскільки я розумію, буде цього вівторка, буде далі часу. Це робочий день. І 11 числа на Радхаштані, 11 вересня на Радхаштані, до нас приїде Джай Вайтман. Він у нас проводить це свято, де день максимум 2, все залежить від того, на коли ми йому візьмемо білети по його призначенню. Але в будь-якому разі 11 числа все не закінчиться, тому що 12 числа до нас приїжджає чудо прийомку. І він пробуде у нас 3 дні. Буде дуже цікаво, спілкування, гіркому. Так що плануйте свої оці дні для того, щоб отримати максимум милості від самих.